30 шкільних дощок отримали слов'янські першачки. У рамках покращення технічної бази шкіл міський голова Неля Штепа на 1 вересня подарувала сучасні шкільні дошки, зроблені спеціально для молодших класів. Вони п'ятиповерхневі і мають магнітну поверхню. Отже, у вчителя з'являється більше можливостей для використання наочного матеріалу. Дві сторони поверхні білі. На них можна працювати різнокольоровими маркерами, що і роблять учні вельми охоче. На новеньких дошках уже працюють і малюють в 1-й, 15-й та 18-й школах. Решта шкіл у черзі. Вони будуть подарені, встановлені в тих класах, які прийняли в цьому році первокласників. 10 з них вже встановлені, 20 будуть завезені буквально в ближайшее время. Елементарно трудності на заводі. Завод не встигає справлятися з заказами.